пускай. А хто вас провокує? Стрийте! Хлопці, а що це за рукоприкладство? На якій підставі? Хлопці, скажіть, будь ласка, на якій підставі? Наші права обмежені, він сказав. Що нам мені повідомили, що на відріз так звані працівники поліції сказали, що ніхто не дасть руку сейфом поставити сцену. Ніхто. Така вказівка, звідки вказівка, невідомо, звідки зверху руху сейфом заборонено ставити сцену. Все. От іменно до нас. Тобто завтра буде мітинг ОПЗЖ, їм можна. Та завтра будуть Європляхери, їм можна. Завтра будуть інші. Руху сейфом не можна. Тобто ми загроза національній безпеці. Просто індульгенції ніхто не відміняв певним категоріям. Тобто чому це ніхто не пояснює, ну от така ситуація. Шесть. Дуже цікава. Прикрили практично якісь інфопівцям, які намагаються перейти по зебрі на вулиці Грушевського, бік стадіону Лобановського. Там знаходиться їхня машина з технікою, саме з конструкцією сцени, яка мала би вже сьогодні встановлюватись на анонсовану завтрашню акцію руху сейфом. Thank you.